Верховна Рада прийняла закон про обмеження експлуатації дизельних автомобілів. Нещодавно схвалена Верховною Радою законодавча ініціатива 8172 відображає прагнення України розвивати екологічно чистий громадський транспорт та створити потужну мережу зарядних станцій. Цей закон накладає значні обмеження на придбання та експлуатацію дизельних та бензинових автобусів у секторі громадського транспорту. Починаючи з 2036 року. На міських автобусних маршрутах в Україні буде дозволено їздити лише електробусам, автобусам на воднових паливних елементах або газомоторним транспортним засобам. Таким чином, використання традиційних автобусів на викопному паливі буде поступово припинено, поступаючись місцем більш стійким та екологічним альтернативам. Деталі очікується, що вплив цієї постанови буде значним. За оцінками консорціуму українських автоворобників. Украфтопром до 2030 року 25% громадського транспорту у великих містах складатиметься з автобусів, що працюють на електриці або газі. До 2033 року ця статистика подвоїться, що свідчить про похвальний перехід до екологічно чистих транспортних рішень, визнаючи ключову роль зарядної інфраструктури, законодавство прагне прискорити її розширення. Спрощені вимоги до земельних ділянок для електрозарядних станцій стимулюють їх встановлення, а ті, що під'єднані до мереж Укренерго, отримують переваги та звільнення від плати за потужність до 2024 року. Ці заходи сприятимуть розвитку екосистеми електромобілів та підвищенню доступності зарядних станцій. Закон також поширює свою підтримку на житлові квартали. Дозволяючи встановлювати зарядні станції в багатоквартирних будинках за умови наявності достатньої потужності, це не лише розширює доступність зарядної інфраструктури, але й мотивує мешканців переходити на електромобілі, сприяючи підвищенню культури екологічної свідомості в місцевих громадах загалом. Схвалення Верховною Радою законодавчої ініціативи 8172 підтверджує зобов'язання України сприяти розвитку екологічного громадського транспорту. Постанова не лише підтримує електричні та газові автобуси, а й визнає нагальну потребу в комплексній інфраструктурі зарядних станцій. Завдяки стимулам, пом'якшеним земельним критеріям та пільгам для операторів зарядних станцій. Закон створює сприятливе середовище для поширення електромобілів по всій країні. Цей законодавчий імпульс закладає основу для більш сталого майбутнього українських міст. Поступово відмовляючись від дизельних і бензинових автобусів на користь електричних і газових альтернатив, Україна готова зменшити свій вуглецевий слід і поліпшити якість повітря, тим самим сприяючи створенню більш здорового навколишнього середовища для свого населення, крім того, приймаючи це законодавство. Україна приєднується до глобальних зусиль, спрямованих на боротьбу зі зміною клімату та перехід до більш чистої транспортної системи. Далекоглядна позиція Верховної Ради щодо прийняття законодавчої ініціативи 8172 слугує позитивним орієнтиром для інших країн і підкреслює відданість України формуванню більш зеленого та сталого майбутнього для майбутніх поколінь.